Стоять верби над водою, і одна похилилася, а мой милий такий гарний, що я його любилася. А мой милий такий гарний, що я його любилася. Полюбила я мальчишку з 18 годов. Целоночко просто ягала, не подумала домой. Целоночко просто ягала, не подумала домой. А наутро я проснулась, снится, снится такий сон, сняться його карі очі, ще й подружкиного лосак. Сняться його карі очі, ще й подружкиного лосак. Ти подружка, з одної чашки чай пила, а тепер моя подружка мене з милим розвела. А тепер моя подружка мене з милим розвела. Ти подружка, ветряная мельница. Раньше ты была подружка, а теперь соперница. Раньше ты была подружка, а теперь соперница. Постелю я білу постіль, спи моя подружечка, а я вийду послухаю, з ким гуляє душечка. А я вийду послухаю, з ким гуляє душечка. Кину ключі, кину воду, нехай покупається. Дала милому свободу, нехай нагуляється. Дала милому свободу, нехай нагуляється. Через жито у долину, стежка під калину, любив хлопець дівчинонько, як мама дитину. Любив хлопець дівчинонько, як мама дитину. Любив її, кохав її, сам же дай думає. Ой, на що мені так робити, як я 10 маю? Ой, на що мені так робити, як я 10 маю? Одна шиє, друга в'яже, третя
спеває, а четверта беляхмеє, п'ятая качає, а четверта беляхмеє, п'ятая качає. Шосту люблю, сему люблю, з восьмою жартою, з дев'ятою вечерстою, з десяту цілою, з дев'ятою вечерстою, десяту цілою. Та ми завалом, там валом, зелененькими там дівчина рвала льод, там дівчина рвала льод, вона рвала, поривала сюди, глину стелила, всю долину стелила, полюбила хлопця молодого, тепер люди сміються, тепер люди сміються, що мого хлопця молодого двака далекуються, двака далекуються, дайсько взяли правди, не сказали назад, ручки зв'язали, назад ручки зв'язали, дай повели хлопця молодого проміж тими шляшками, проміж тими шляшками стоїть дівка у нових воротах, облилася сльозками. Ну, треба в Парижі ж розказати вам трохи весілля. А далі, ну, в нас як молодую убирають, то співають пісню «Синя да волошечка». А потім проспівали, вже молодую убирають. Як убирають, вже співають і ведуть, вбрали молодую, ведуть за стул, вже кругом 3 рази стола обводять. Ну і співають, брат сестру на посад веде. Ну, будемо співати чи ні? Співати. Одразу як убирають молодую. Синяя Да волошечка, де синяя да волошечка, колоделю стояла. Давай, просто я повыше пошел. Не останавливайся. Потому что надо нажал. Камера пишет. Ага, можно. синяя Да волошечка, де синяя да волошечка, 啊
тепер будемо як за стул заводять молодую. Брат, сестру, На посад веде вона його, дай до них паде, братику, ти мой роди, дай подай, же мені шубу, дай подай, же мені шубу, бо я є до шлюбу, ой, до шлюбу, дай до Божого дому, дай до Божого дому, дай пощастя по долю, коли добрая доля стань за шлюб, бо за мною, коли злая лихая не становився зо мною, не становився зо мною, дай дибо головою. Ну, а вже випроважають до вінчання. Така пісня є коротенька, вже як молодий є. Посадилися молодий перший, а молода є взаду. От уже вони кони ніколи ж коньмеда, шастунеда, уберуть шаки, то просто все село аж не движеться, як їдуть до вінчання, молодиє. І пісня «Ой, на бок вороги, ой, на бок вороги, да не переходьте дороги, да не переходьте дороги, да нехай перейде Господь Бог, да нехай перейде Господь Бог, а за Господом батько мой, а за Господом батько мой. От уже повінчалися, їдуть вже додому. Приїхали додому. Молодая заходить у хату, вже йдуть по сваттю. Прийшла сваття, от уже осипають тую молодую. Осипали молодую, ну і вже забирають, потім вже тая чарка пройшла, не пройшла, пішли співи, пішли гуляти, як ніколи музика дасть, пішли погуляли і вже стали забирати молодую. От уже молодою забираю така пісня. Загребає мами кожари жар, загребає мами кожари жар, буде тобі дочки жалі жаль. Загребає мами копопил, загребає мами копопил, ми же твою дочку схопим, схопимо да рученьками, схопимо да рученьками, повеземо кониченьками, схопимо да біленькими, схопимо да біленькими, повеземо вороненькими. Ну, а тепер вже кончається весілля, вже забирають тою молодую, то вже роблять таку шкоду, ніколи робили. І повипускають кури, ловають кури, але вельми ж півня хватали, копівня. Повипускають овечки, ну все хазяйство. А то така шкода. О, і вже така пісня. Ми же таки не поїдемо, ми же таки не поїдемо, шкодоньки не зробили ще, шкодоньки не
дай ломи молавику, гей, дай ломи молавику, да за нашу коханику, дай ломи дорогою, гей, дай ломи дорогою, да за нашу молодою. Даю вже же По веселю, ей, даю же по веселю, і пойдемо по застелю. От хати до хати, ей, от хати до хати, да весілля шукати. Ой, дякую Богу, моє жито зародило добре є. О, яке високе є, колосісте є, ядроністе є. О, як трудненько жити вдові. Сама посіяла, зійшло, слава Богу, моє жито, таке є рівненьке є, а стало рости. Бачите, яке є поросло. Високе є, ядроністе є, колосісте є. Ой, вже так, але як мені треба буде молотити, вже так спрацювалася за всі года сама. Ой, Божечко, поможи коло, я попробую коло молотити, а потім буду звати сусідів. Ой, важко, руки болять, треба звати сусіда. Іван, го, Івану, а де ти диваєшся, Іванко? А чого ви, сусідко, кричите? Що ви хотіли? Ой, мій дорогенький, батька твого зову, не здужаю я вже, не здужаю, ну ніяк, а Нема ніяк. батька зранку, ніде як пішов, то й нема цілий день. А де ж він? Ой, людки мої дорогі, а я вже здумала, де його батько. У корчмі сидить. О, то давай. Давайте попробуємо, може я вам поможу. Ой, поможи, А мій це дорогенький, а де твій? О, отак. Давай, коло, помагай мене. Поможи, Боже. Давай я ще перехрестюся. Господи, дай силу. Та ще мені на другую ниву треба буде йти. Господи, поможи. Ой, от і ти вмієш, ще ліпше того батька. Мені треба буде твоєму батьку догоджати, да його покормити, да йому 100 грам дати. А так ти молоденький мені поможеш, да й от і все добренько. Ой, я вже, як молоти, я вже буду віддихати. Оддихну, але сказали, ніде сусіди ще мене прийдуть і допомагати. Ой, Ходіте, сусідко. ой, мої сусідочки йдуть. Ой, мої дорогі. Йдемо! Здравствуй, наша сусідка дорогая! Здравствуйте. Добрий день. А що ти думала, мусить, ми забулися про тебе? Ну, забули? Як ми можемо забутися? Це ж таке діло, це ж молодьба, це ж не одного робота, да треба ціла гурба. Ходім, ми тобі поможемо. Поспіваємо ще ж пісню. О, я ж ноже Боже, генаю, гей, о, я ж ноже поже, наю, дай назади погляд, гадаю, чи не йде же пов'яз, газничу, гей, чи не йде же пов'яз, зничок, мой любий руска, газничок, він для мене снопа, газ в'яже, гей, він для мене снопа, зв'яже, дай всю правду в рук,
Я вже втомилася, помагайте, жіночка. Давай будемо віяти, да сіяти, да будемо Ой. прибирати. Ой, мої дорогі, давайте, помагайте. Ой, і ти, Побачите, яке жито велике. Ой, хороше, да жито хороше. Таке ж, я старалася сіяти його, старалася. А ти чому, де твоє решето? Моя хазяїчка, ти дорога. А ми будемо її давати. О, сіяти. А Сосиком я її Побачите, платила, файно, я її о. частувала. От тобі, о, так. О. Побачите, чистеньке. Та буде хороше те жито. О, Давайте, повіли, дасите мені в корзинку. Давай, побачи, яке хороше. Та чистеньке. Щоб для мене хліба доброго Добре, о, побачи. хліб буде білий. О, побачите, яке жито хороше румяне. Що хазяйка? Мої сусіди дорогі, напечу хліба і буду вас частувати. Бачите, як наше жито вітер розвиває? Ну, І поспівайте таку пісню, да повивай вітру. Де повіє ветру, повінь, дай повінь ветру, повінь, дай стихає помаленьку, дай стихає помаленьку, дай стихає помаленьку, на мене же молоденьку, дай розмає мою косу, дай розмає мою косу, по плечами по волосу, дай розмає мою отугу, дай розмає мою тугу по зеленому лугу. Нема в лузі вогеньку, нема в лузі генько, тільки один соловейко, соловейко на березі, соловейко на березі, а мой милий родорозий. Ой, молодці, хороше співаєте. А що ж, сусідочка, ще будемо тобі помагати, розкажи. Ой, да яка мука була да біла. Да булок напечеш нам. Напечу, але Ну. ж треба ні вас і заплатити, треба вам угостити Ну, вас. я бачу давно, що там стоїть збаночок, да думаю, Збаночок. кому то ти приготувала? Вам, сусідочки, дорогі. добре, добре. Але ще ж треба поспівати вдовушку. Ну, поспівайте. А ви тим ділом прибирайте зараз, Будемо ми будемо прибирати. співати. Ой, там за горою Бойне вітер віє, ой, там удовушка, дай пшениченько сіє, ой, ще уровушка, дай нам дому не дойшла, а вже бають люди, щоб пшениченька зайшла. Ой, ще удовушка, дай на лавку не сіла, а вже бають люди, щоб пшениченька спіла. Пшениченько Спіло, понеділо жала, ще мотором снопи сьором, пшеницю дожала, ще мотором снопи
пшеницю дожала, в середу возила, тепер молотила, п'ятницю віяла, а в суботу мірала, п'ятницю віяла, а в суботу мірала, а в неділю продала, з хлопцями пропила, слава тобі, Господі, що до діла довела, слава тобі, Господі, що до діла довела, і до діла не я, до роботи не я, з хлопцями погуляти, дай охота моя, з хлопцями погуляти, дай охота моя. Ну, зароди Боже, на той год велике жито, да здоров'я, щоб родили. Спасибо, Да ми мої дорогі. помагали молотити, да Добре, сіяти, спасибо. да зови, не забувайся. Ні, куди я без Ну, вас? будь здоровенька. На здоров'я. Хутко. Хочете випити? О, бачите, як хоче випити. Ой, яке. А ще я робила, ой, дай Боже тобі здоров'ячко, да горала, да сіяла, да збирала, да знов молотила, да просила. А я вже до гетої роботи привикла. Вже мені би й треба. І мужчинське, і бабське, кругом. Я справляюся. І слава Богу, ось яка я. О, яка крепка би сама. А сама